Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні до нас в гості прийшла сама удача, а точніше Олег Удача. Поет, композитор, автор і виконавець естрадних пісень. Вітаю вас! Також ваш щиро вітаю вас в цій чудовій студії на телеканалі «Рай» на передачі «Актуальне інтерв'ю». Ви вперше до нас завітали в гості. Так, якось чомусь сталося, що поки що вперше, але надіюсь, що ми обов'язково будемо ще зустрічатись, і співпрацювати. Одразу видно, що ви людина сцени, ви так вмієте гарно жестикулювати, представити себе. А давайте ми заглянемо трошки у ваше минуле, у ваше, можливо, дитинство, юність. Коли у вас перше прийшла така ідея, натхнення щось створити саме, от пісню якусь написати чи заспівати? Що взагалі у вас все почалось? Ну, натхнення, напевно, що, можливо, не з самого дитинства, а трошки пізніше. Але з дитинства так за собою чомусь, я так згадую, щось таке за собою. Якщо пригадати, ну, десь, напевно, може більше вже так після 10 років, так підспівувати там з якимось, за живими музикантами на весіллях, знаєте, коли маленькими дітами там всі любили дивитися, там, як то воно проходить, ці всі шикарні... Дійство, забави, так, якось так, от колись було, що так, от щось так. А в принципі, мама ще моя пригадує, що колись така пісня була колись «Козаки, козаки», а я співав «Казалі, казалі». І так мама мені колись нагадувала, що я такий, оце мені чи 3 роки було, чи 4, не пам'ятаю. Ну, значить, оці, виходить, ці пісні якось вилились через багато років в щось більш об'ємне, в щось таке більш творчі і так далі. А першу пісню свою пам'ятаєте? Перша пісня, авторську, можна сказати, так? Авторська пісня перша була написана, це було 8 років тому, 8, навіть майже 9, можна сказати. Це отак якось така ситуація не зовсім складалася в особистому житті. І на вулиці була така погода, трошки дощова, і якесь навіть сумно-романтичне кіно йшло по телебаченню. І от там така фраза дуже цікава була. Кіно було російське, і там така фраза прозвучала. Дівчина питала хлопця, а я перекладу на українську мову, чи міг би ти спіймати дощ в ладоні? Я от написав першу пісню «Спіймай в долоні дощ». Так щось якось мені так от співпало і якось не знаю. І надіюсь, що все-таки ця пісня, найперша пісня, написана майже 9 років тому, напевно, що все ж таки вона свій відбиток відклала, таки наклала, точніше, на подальшу творчість. І можна сказати, що я себе так більш позиціоную як більш такий ліричний, романтичний автор-виконавець, чим такий більш драйвовий. Ну, але... А в зв'язку з цим одразу запитання. У вас більше, частіше замовляють пісні виконавці чи виконавці? Угу. Це так інтрига пішла. Трошки інтрига. Ну, романтику і лірику, романтику і лірику люблять дівчата слухати більше. А от співати цікаво. Ну так, я вам скажу, знаєте, так от скажу вам, як є, що напевно, що і ті, і інші, і виконавці, і виконавиці. Але, напевно, що все ж таки виконавиці, напевно, що. Тому що хлопці, звичайно ж, співаки шикарні, вони це вміють передавати, ці відчуття, це все емоції, звичайно ж, вони це вміють передавати. Але дівчата, здається, на якісь більш ніжніші такі, ну, не знаю, якось, чи вони, можливо, якось... Ну, дівчині не обов'язково навіть співати, і просто вийти. Вона так, вона, можливо, навіть своїм образом, своїм обличчям. От так настільки це все передає, що, от, як ви правильно кажете, можна навіть і не співати. Да, от. А ще як співаєте, ціни її нема. Тобто, взагалі, дивіться, як... Навіть немає, як то кажуть, нема слів, одні емоції, так що, така ситуація. Уже от 9 років ви пишете пісні. На сьогоднішній день скільки у вас є таких
авторських пісень, що входить в ваш доробок? Судячи так з вашого запитання, я так зрозумів, що суто авторські, які я виконую, чи ви взагалі? Взагалі. І так, і так. Ну дивіться, тих, що я написав от, суто для свого виконання, їх десь в районі 60. Ну, я так просто сказати, в основному я так якби, знаєте, пісню треба створювати. Я не притримуюсь такої думки, щоб так от сів і написав, давай вже, бо треба це, і такого нема. То треба прожити. Можна написати пару слів в тиждень, там, в місяць. Якось має, як то кажуть, в думку прийти якась муза, там, якось воно має само по собі бути. Тобто на муз це не може бути. Тому от раптом наразі суто для себе, для свого виконання, я написав наразі от близько 60 пісень. А так взагалі ще і крім того, для інших виконавців, звичайно ж, так десь, напевно, теж десь в районі, ну не 60, ну точно не скажу, 20 чимось, не буду брехати, не хочу завишувати планку, як то кажуть, і кількість, десь 20 чимось, ну порядка 75 пісень в доробку є авторських, слова і музика, так наразі поки що так. А чи буває так, що ви написали слова, а музика ну, от, не йде, або навпаки, музика в голові крутиться, а слів важко підібрати? Дуже влучне запитання, тому що от, саме цікаве, що дуже справді так частенько буває, і тому просто приходиться пісню відкладати такий не в довгий ящик, як то кажуть, а трошки так трошки відкладати до тих пір, поки прийде, як то кажуть, натхнення. І, можливо, тимчасово, поки трошки не виходить з цієї пісні, то, можливо, якось буває, що починає писатися якась інакша пісня, розумієте. Але потім, от згодом, коли ця дописується, або паралельно з цією приходить муза на цю пісню, і от якось воно потрохи-потрохи так виходить, що дописується і та, і інакше, і ще якась, розумієте? Це просто на все свій час, і якось все має бути, як то кажуть, до місця, і все має виходити так, як має виходити, розумієте? Ніколи не треба себе в написанні пісні, чи слів, чи тексту, чи музики, ніколи себе не потрібно в цьому силувати, воно все має литися від серця, від душі, само по собі. Тоді, мабуть, і слухач, він відчуває щирість цієї пісні, те, що стоїть за нею, за музикою, за словами. Можливо, так і є. Є ж пісні, які стають улюбленими, а є пісні, які... Просто пісні. Просто пісні, так. Ну, як то кажуть, що на кожного співака є свій поцінювач, як то кажуть, і... Ну, справді, ви в цьому дуже праві, але, як би то сказати, на кожного є свій поцінювач, але є такі люди, що їм здається, от такі слухачі, що їм можливо просто, от, наприклад, подобається суто лірика, неважливо там, яка вона там, це лірична і лірична, розумієте, там, або драйв і драйв, розумієте. Просто є, я не кажу, що всі і багато, я не кажу, але є деякі такі от слухачі, що просто от включаю на собі там FM, і у нього от, такі емоції, такий стан на даний момент, і він зараз отак, чи він, чи вона от собі зараз слухає от таку пісню, включила, там лірика звучала. І це відповідає стану тої людини, і вона собі так якби слухає. А є так, що хоче драйв, там шукається. Ну я вам скажу таку ситуацію, що кожен навіть дуже вибагливий слухач, напевно, що можливо, навіть неможливо, а я, напевно, ну, на 90% в цьому впевнений, що знайде в моїй творчості щось своє, щось, частку якоїсь, можливо, свого життя, своєї життєвої ситуації, кохання, або нещасливе кохання, або, дай Бог, щоб щасливого, часточку свого життя. Олег, а от ви заговорили за музу. Чи бували у вас такі періоди, коли її дуже довго треба було чекати? Так, щоб довго, ну так, не скажу, грішити не буду, не скажу, що довго. Так, хороша у вас муза. Так, не в тому смислі грішити не буду, що... Ну, бувало, звичайно, це просто, знову ж таки, залежить від емоційного стану душі, від моментів життя. От, наприклад, знову ж таки,
Чи присутня в житті кохана людина, це теж дуже має вплив? Я ще так чуть-чуть уточню. А що більше надихало? Поява коханої людини чи коли вона зникала з вашого життя? Угу. Тобто, виходить, що... Ну, просто так. Щасливих моментів у житті людей, ну, здебільшого, менше, ніж нещасливих. І десь, мабуть, люди більше можуть знайти спільного собі товариша по нещастю, ніж по щастю. Але це не є аксіома, і, можливо, навпаки, в вашому житті натхнення дають саме щасливі моменти. Ну, я не знаю, можливо, я трошки розчарую в цій ситуації, але, ви знаєте, ну, так от, як природньо, мала би взагалі-то людина щаслива, і все в неї вдається, все класно, але чомусь у мене лірично такі от, ну, я так вважаю, непогані пісні виходить. Це взагалі, звичайно ж, не мені судити, це тільки слухач може сказати, я ні в коєму випадку і не маю права, і не беруся судити свої пісні, хіти вони, не хіти, гарні, не гарні. Це вже, як то кажуть, не до мене з тими питаннями. Але я вам скажу, що ну, чомусь так, ну, по крайній мере, у мене, принаймні, в моєму житті так складається, що складалося, не знаю, можливо, пізніше буде якось інакше. Дай Бог, складалося до сих пір так, що більш такий сумний емоційний стан і чомусь краще ліричні пісні виходить. Можливо, це із-за того, що от відбиток дає емоційний стан і от народжуються такі от пісні. Ну, тому що коли людина щаслива, мені здається, і нічого не треба. Так, ну і ну як, і я вам скажу, і не менш треба, чим ті інакші людині, яка не така щаслива. Але я вам скажу, тоді якось воно іде, розумієте, такий драйв, такий от хочеться більше життя створити, там, кохати, любити, щось добре робити, щось, так би, знаєте, якби от дати можливість, обійняв би своєю ніжністю і щастям весь світ, розумієте? Ну, ясно, що мені такі можливості ніколи ніхто не дасть. Може, тоді якісь дитячі пісні треба писати про радість, про щастя? Про... Ну, дитячі пісні, ну, в мої роки писати дитячі пісні, я не знаю. Так... А чому? Можливо, принципі, я не знаю, чи є на Прикарпатті такі автори чи в Україні пісення, але якщо немає, то ви можете зайняти цю нішу. Ви знаєте, от ви тут праві, я не правий в тому, що я сказав, що в мої роки писати, які там взагалі-то мої роки. Я щось так з таким пенсіонером себе відчув, щось таке сказав, що в мої роки. А це, до речі, насправді ж дитячі пісні старші люди пишуть, вони більш чомусь напишуть. Вони вже, мабуть, прожили життя, та, і вони вже знають, трошки та, розуміють, та, що та, кожне слово має значення. Саме так, та. І вони, можливо, згадують своє дитинство і так далі. І, як ви кажете, можливо, самі вже стали батьками, десь може з цієї ну, сторони. Напевно, вони, напевно, що я так думаю, що вже і дідусями стали, і бабусями, і дідусями, і тільки батьками. І просто спогади з дитинства переливається в їхні пісні. Отак от. А якщо до вас приходить виконавець, чи виконавець замовляти якусь пісню, чи має значення голос цієї людини, тип, не знаю, можливо, якийсь там стиль подачі, чи ви пишете пісню, от як ви відчуваєте, чи все-таки десь під людину підлаштовуєтесь? Я вам скажу, що, до речі, дуже доречне запитання. Я вам скажу, неможливо написати, ну я не знаю, як хто, ну принаймні мені так не до сих пір так не вдавалось написати пісню так, щоб вона підходила от всім, знаєте. Тому взагалі, ну я так вважаю, що так і було би правильніше, щоб писати пісню суто для когось окремого, тобто підходити індивідуально до кожного виконавця чи виконавиці, вислуховувати побажання. Вона ж, чи вона, чи він, чи виконавець, чи виконавець, вони ж хочуть, напевно, що щось таке, от, наприклад, а от мені, будь ласка, щоб спочатку так, а потім йшло розгортання емоцій, або там, або так, або там, або так. Вони мають обов'язково висловити якісь побажання. Ну, я вже потім починаю від цього працювати, від цього, що є. Ну і в ітозі це вже напевно, що ну не знаю, якщо щось там не виходить, наприклад, бо подивимося правді в очі, я не буду хвалитися там чи щось казати, о, у мене всі такі класні хіти, такі всі класні пісні. Ну ясно, що буває там
скільки раз там таких було ситуацій, що, наприклад, а от там трошки от то слово поміняти, чи там пару слів, а можна от там трошки мелодії от туди і от туди, розумієте? Ну, людина хоче співати так, як вона хоче співати, і тому потрібно старатися зробити так, як вона би цього забажала, я так вважаю. Якщо не секрет, хто у вас замовляє пісні? Можливо, найчастіше або якісь відомі, кого можна назвати? Ну, як то сказати, я не хотів би, як то кажуть, афішувати так особливо це. От лише хотів би, от, скажімо так, ну не то, щоб похвалитись. А так, може і похвалитись співпрацею з... Та, якщо ми не похвалимо себе, то ніхто хто не похвалить. Хто нас похвалить? Згідний з вами. Похвалитись співпрацею з Аллою Івашиною і Олегом Чигиром, яким я нещодавно написав, ну, мені здається, досить...